Насамперед я хочу передати привіт мамі, батькові. І саме більше, що я хочу їм передати, це дякую. Дякую за те, що вони виховують мою дитину в даний момент, коли я тут. Я знаю, що вони переживають за мене, і я їх дуже сильно люблю. Все буде добре. Передаю вітання своїй сім'ї, всім родственникам, побратимам, які зі мною призивалися з Покровського воєнкомату. Всім желаю здоров'я, удачі, не щоб ми побігли. Ну, мати я хотів особи сказати привіт, що такого виростила сина, що зараз може постояти за свою сім'ю і за українців на цій землі. Ну, так. Ну всім, хто мене знає, там, братям, сестрам, ну, так, друзям, великий громний привіт. Вітання Харкову, вітання всій Україні. Ми переможемо. Я давно служу, мене багато хто знають, 43-й, 55-й. Тобто всі друг за друга переживають. Так же саме і за границею. Всім привіт. Передаю привіт своєму рідному місту Миколаєву, держись, тримаєш південь. Мамі, сину, любимій, всім привіт, скоро вернусь з побіжей. Передаю вітання рідному місту Кропивницький, вернемося з перемоги. Я б хотів би передати вітання місту Харків і місту Вінниця. Там мої родичі та близькі люди для мене. Вітаю, Саша, якщо ти мене побачиш, я живий. Ліза, якщо ти мене бачиш, папка цілує тебе. Лена, я теж тебе люблю. Люблю малих твоїх. Я думаю, у нас все буде добре. Спасибо, що ти в мене є. Славянську передаю привіт Ливану, всій Донецькій області. Предателя ми знайдемо сюди. Слава Україні! Передаю вітання всім, хто мене знає, моїм рідним, друзям. Також хочу сказати, що у ворога нічого не вийде і все буде Україною.